Привіт, з вами Світлана Сліпченко із проекту VoxCheck. І сьогодні ми знову говоритимемо про ворожі російські наративи. Якщо ви дивилися наші попередні відео, то наша команда зробила величезне дослідження по майже 60 російських телеграм-каналах, проаналізувала понад 5 тисяч кейсів дезінформації з російського телеграму і тепер точно знає, які саме наративи використовує ворог для того, щоб впливати на українську і російську аудиторію. А інколи, до речі, і на європейську, тому що наративи із російських телеграм-каналів дуже швидко перекочовують навіть у європейський інформаційний простір. Можливо, у вас вже виникли питання, чому ми так багато говоримо про наративи, чому взагалі не розбирати окремі фейки. Справа у тому, що наратив – це величезне скупчення багатьох різних фейків на приблизно одну і ту саму тематику. І коли ви розумієте, які ж наративи використовує ворожа пропаганда, ви можете чіткіше і швидше відрізняти, де саме потенційний ворожий вплив, а де цілком нормальне повідомлення, яке може бути фактологічне і не мати на вас жодного негативного впливу. Саме тому раджу вкотре подивитися наше дослідження, воно є у описі цього відео. Це велике дослідження VoxCheck про наративи російської дезінформації. Різні наративи російської дезінформації по-різному впливають на різні групи населення, на різні аудиторії. Візьмемо, наприклад, наратив про те, що Захід нібито контролює Україну. Я думаю, ви зустрічали ті чи інші варіації цього наративу, де, скажімо, говорили про іноземців у наглядових радах. Згадайте, це часто любили згадувати деякі проросійські політики ще до початку повномасштабної війни. Багато говорили про те, що іноземці дають нам кредити і підсаджують нас на голку цих кредитів, аби ми були їм підконтрольні. Ну а зараз Захід дає нам надзвичайно велику кількість гуманітарної допомоги, фінансової, військової, дипломатичної. І ну як не зараз говорити найбільше про те, що Україна підконтрольна Заходу, є маріонеткою у його руках. Захід абсолютно колективне явище. Це одразу і США, і НАТО, і ЄС, і будь-які інші країни, які не ті, що дружні до Росії. Звісно, вони Росії ворожі. Так у чому ж дія наративу? Згадайте, як у часи Радянського Союзу формувалась ненависть до колективного Заходу, до США, наскільки його асоціювали з усім поганим, шкідливим, і наскільки Союз опускав оцю залізну завісу, аби люди варилися лише в усьому прорадянському. Так само зараз абсолютно діє Росія. Вона намагається, ну, в першу чергу, своє населення, а крім того і українців на тимчасово окупованих територіях, теж закрити оцим залізним інформаційним куполом і не пропускати туди нічого прозахідне. І так само намагається таргетувати і населення вільної, незалежної України, і там теж підготувати людей, переконати їх у тому, що Захід і проєвропейський рух України – це щось суто абсолютно негативне. Так от, на кого це найбільше таргетовано? Ну, на молодь навряд чи, тому що молодь чудово, мені здається, розуміє, що наш проєвропейський рух, він виключно позитивний і корисний для нашої країни. А от старше населення, яке ще встигло пожити у Радянському Союзі і добре його пам'ятає, оце потенційна цільова група для цього наративу. Там Росія може більше апелювати до позитивних спогадів про Радянський Союз. Ну, починаючи від дешевої ковбаси та смачного пломбіру, закінчуючи безоплатною медичною допомогою та освітою. І поруч із цією такою позитивною ностальгією нав'язується і далі, що Захід – це щось суто негативне. Отож, ми можемо припустити, що саме старше покоління може найбільш потрапляти під вплив цього наративу ворожої пропаганди. Ще одне припущення, яке ми зробили із колегами з VoxCheck, про історичні міфи, які надзвичайно великій кількості поширює Росія. Згадайте лише оцю промову Путіна за пару днів до початку повномасштабної війни, де він викривив абсолютно всю історію розвитку України і Росії. Таких міфів насправді багато у російській пропаганді і зараз. І ми можемо теж дивитися на це під різним кутом. З одного боку, це може бути своєрідне стирання пам'яті українців. Навіть старше покоління теж може попадати під вплив цих наративів. Але, можливо, це ще й вплив на молодь, на підлітків. Справа у тому, що на звільнених українських територіях було виявлено чимало підручників, зокрема з історії, де була повністю переписана історія України відповідно до усіх тих міфів російської пропаганди, які зараз поширює і Путін, і, власне, вся екосистема російської брехні. Ось так, через виховання молоді, через освіту у школі, вже Росія хотіла переписати нашу історичну пам'ять. Далі припускаємо,
що молодь так само може гуглити ось ці неправдиві історичні факти, знаходити їх і саме ось таку історію вчити і споживати. Тому історичні міфи – це складна категорія і може впливати як на молодше населення, так вже й на старші покоління. Ще один наратив, який ми згадували, зокрема, і у попередніх відео – це дискредитація української влади. Ну, здавалося б, владу, напевно, є за що посварити і, можливо, є які рішення критикувати, але російська пропаганда робить це у дуже сатиричній, дуже мерзенній манері, називаючи нашу владу боягузами, брехунами, наркоманами. Ну, подивіться, правда, попередні відео, ми багато говорили там про цей метод пропаганди. Це прямий вплив на всіх тих, хто готовий піти голосувати і обирати наступного президента і парламент. Так Росія намагається впливати на наші виборчі уподобання і прямо фактично втручатися у нашу політичну систему. Аналогічно Росія діє і у Європі, нав'язуючи дуже сильно свої російські дезінформаційні наративи через онлайн-медіа, через псевдоекспертів, через політиків, які дружні і, можливо, навіть афілійовані з російською владою. Все це формування теж виборчих уподобань європейців. Аби також на прийдешніх виборах вони підтримували не ту партію, яка зараз допомагає Україні і надає нам зброю, а тих, хто відстоюватиме інтереси Росії у цій війні. Саме тому наратив про дискредитацію влади, про дискредитацію України загалом особливо небезпечний саме з точки зору того, як люди прийматимуть рішення на виборах. Згадаємо наприкінці ще два великі наративи російської пропаганди, які дуже багато циркулюють у російських телеграм-каналах, у медіа і також виходять за кордон на європейські країни. Це наративи перший про те, що саме Збройні сили України і лише вони здійснюють воєнні злочини, і другий про те, що російська агресія виправдана, якраз зокрема тому, що Збройні сили України надзвичайно жорстокі, через те, що російськомовне населення треба захищати, відбудовувати Україну, ну, будь-які причини Росія знаходить для того, щоб продовжувати свою агресію. Також, на нашу думку, ці наративи найбільше можуть впливати на населення на тимчасово окупованих територіях. На жаль, доступ до перевіреної, правдивої інформації, до української, проукраїнської позиції у медіа на тимчасово окупованих територіях надзвичайно обмежений. І щоденна масова пропаганда онлайн, офлайн і постійне повторювання наративів про те, що людям насправді шкодили нібито Збройні сили України і лише вони, і що насправді Росія прийшла їх визволяти і врятувати, з часом у тій масі, в якій воно поширюється на тимчасово окупованих територіях, може вплинути на свідомість людей. Тому саме з протидією цим наративам треба найбільше працювати, якщо ви можете достукатися до людей на тимчасово окупованих територіях. Пояснювати і постійно нагадувати їм про те, що з часом ці території будуть визволені, і про те, що саме українська влада і Збройні сили України готові захищати ці території, підтримувати і розвивати їх, а не залишати все в руках окупаційної влади, яка лише хоче знищити українське населення на цих територіях і повністю використовувати їх під свої потреби. Отож, хочете дізнатися більше про наративи російської дезінформації? Гайда у опис до цього відео, там є лінк на наше дослідження і 19 великих, найбільш поширених наративів російської брехні. А також підписуйтеся на наші соцмережі Telegram і Facebook. Саме там ми будемо публікувати основні вижимки з цього дослідження, і ви зможете більше дізнатися, так про що ж бреше ворог і як намагається на нас вплинути. Бережіть себе!